Звичайне диво. Телепрограма, що відкриває світ неймовірної природи Хмельниччини. Сьогодні наша подорож до Смотрицького каньйону, єдиного в Україні такого геологічного утворення, що розкинулось посеред великого міста. Як йому ведеться в надрах середньовічного Кам'янця Подільського, і як живеться його заповідним мешканцям, які з роду віку не мали та й не матимуть іншої батьківщини. Дивимось і блукаємо його кручами разом з двома відеокамерами. Свійською, операторською і дикою. Отож, один ареал і два погляди на нього. Коли зі свого боку дивишся на протилежний берег Смотрицького каньйону, зауважуєш у себе змішані почуття. З одного боку, захоплення перед величчю і досконалістю такого природнього дива. З іншого, чим ближче підходиш до прірви, тим відчутніше страх лоскоче п'яти. Летіти з такої височини – одну мить. І навряд чи встигнеш, як пишуть у книжках, пригадати все життя. Однак швидкості вільного падіння вистачить, аби відразу перебратися з землі на небо. Не випадково саме тут, на мосту, що має промовисту назву «Стрімка лань», облюбували собі місце для стрибків любителі екстриму. Звідси дуже добре видно, проглядається частина мосту, лань, що біжить, або по-іншому ще називають його стрімка лань. Ну, справді, десь в чомусь оці опори моста, вони справді нагадують стрімкі ноги, стрімкої лані. А от там, далеко на мосту, вгорі, оце місце, звідки відчайдушні голови стрибають вниз. Сторч головою стрибають. От бачите, здаля видно це місце. Уявляєте, яка тут висота, щоб стрибнути вниз? Смотрицький каньйон, що входить до Національного природного парку «Подільські Товтри», унікальний як з позиції геологічної науки, так і з позиції ботаніки та зоології. Тутешня флора налічує близько 450 різних видів рослин, багато з яких занесено до Червоної книги України та Міжнародного червоного списку. Схили і дно каньйону дають притулок багатьом живим істотам. Лише птахів тут гніздиться близько сотні видів, а ще 22 види павуків, десяток видів амфібій, 17 видів риб, 6 видів плазунів та ще багато всілякої водоплавної, пернатої, плазуючої та іншої живності. На сьогоднішній день тут можна зустріти, наприклад, таку рослину, як Шеверекія подільська. Саме ця рослина є єдиним видом, який занесений до міжнародного списку і росте на цій території, вважається дуже давньою, відомою, ще відкритою в 19 столітті Анжийовським і Бесером і описана для нашої території саме коло села Кубачівка. Пізніше цю рослину знайшли в інших місцях, але це якраз ото дивне, цікаве, давнє місце, відоме в літературі науковій. Цвіте вона, кажуть, навесні дуже гарними білими квіточками. Ну, на жаль, зараз осінь, на жаль, зараз ми не можемо побачити, як вона красиво цвіте. Але ми неодмінно повернемося на це місце навесні і знімемо. Втім, весна – пора недовга. А така чудова річ, як інтернет, під рукою круглий рік. Дивіться та навчайтеся. Саме так виглядає навесні ця унікальна Шеверекія подільська. Скромно, але зі смаком. Втім, у каньйоні є чим помилувати око. Відколи зійшов сніг і доки не випав новий.
На цій же ж території є багато і інших видів рідкісних. Та весною ми, я думаю, їх побачимо і зустрінемо. І сон великий, і сон чорніючий, і горицвіт, і сейслерію. На скелях, які ми бачимо, ростуть давні папороті. Тут можна знайти асплені муровий, асплені волосовидний. Тут можна знайти такі види, які також полюбляють скелясті місця, зокрема авринію золотисту, яка вкриває фактично золотою такою пеленою наші схили і дуже гарно виглядає весняний період. Смотрицький каньйон завжди приваблював науковців, але й крім того, він приваблює зараз туристів, тому що він цікавий своїми геологічними особливостями, він цікавий своїми ландшафтними структурами, він цікавий тим, що через Смотрицький каньйон є міст Біжуча Лань. Взагалі Смотрицький каньйон – місце унікальне. Його обрали собі за місце зустрічі різні геологічні епохи – від прадавніх до нинішнього четвертинного періоду. Прямо на стінах каньйону, немов у музеї природознавства, можна вивчати відбитки живих організмів, що населяли цю місцевість понад 400 мільйонів років тому. Саме тут оці величні силурійські відслонення дають нам можливість зрозуміти оту сиву давнину Силурійського моря, тому що на цих схилах ми бачимо відбитки давніх молюсків. Вони тут жили понад 420 мільйонів років тому. Саме тут вони формували те життєве середовище і створювали той життєвий простір, який був в морі. Сьогодні ми можемо лише милуватися їхніми візерунками, можемо їх визначати. Там серед них є і літотамні, серед них є і водяна лілія, серед них є древні організми, які стали в перспективі прабатьками наших ракоподібних. Все це можна прочитати на наших стінках Смотрицького каньйону. Ті види, що колись були, вони вимерли, але в результаті еволюції є багато нових видів, які є родичами, далекими родичами, скажімо так, далекими нащадками, хоча є окремі види, яких вже ніколи не буде на цій землі. Вони тут скам'яніли і залишилися у вічності. І за рахунок цього ми можемо бачити минуле нашого каньйону, нашої планети, нашого міста, нашої території. Якби люди мали спритність ящерки, то з легкістю могли б дослідити всі стіни каньйону і знайти ще безліч цікавого. Як до прикладу, оце вужина чи гадюча дитинча, яке, побачивши нас, квапиться сховатися в рятівну тріщину скали. Тут його рідний дім, а ми в ньому лише зайди, які можуть просто помилуватись або й нашкодити. Сюди приходять, відпочиваючи з міста, і селяни, звичайно, приходять, розводять тут вогнища, інколи випалюють схили, де пропадають цінні види рослин і тварин, зокрема, наприклад, такий вид, як ящірка, вона дуже страждає від того, що випалюється місце проживання. Пропадають, звичайно, і різні лялечки метеликів рідкісних, такі, як, наприклад, подолірій, аполлон, це теж червонокнижні види і види міжнародного рівня з Бернської конвенції. З другого боку, випалюють, наприклад, внизу оці багаторічні наші очерети, це також погано впливає на стан каньйону. Та найбільше шкоди завдають каньйону забудовники. Будівельна техніка нещадно нівечить рідкісні рослини, а гори непотребу нерідко скидають прямо в прірву. Таке враження, що нинішні новориші мають у запасі ще одну планету, придатну для життя. Тим часом навіть на перший погляд безневинна людська діяльність завдає природі непоправної шкоди. На цій території не можна насаджувати якісь іноземні, чужеземні види, так мовити, інтродуценти. Тобто вона мала би зберегтися в тому вигляді, в якому вона дійшла до нашого століття, 20-го, 21-го. Але, на жаль, йдуть природні трансформації, пов'язані з тим, що тут люди багато років живуть. І ми можемо тут побачити як горіх, так і яблуню, як і, так можна побачити і грушу, і сливу, і аличу. Тобто вони насіваються завдяки птахам. До прикладу, оця красива рослина – також паразит. Занесена людьми як декоративна, вона тепер агресивно знищує на своєму шляху майже всю ендемічну флору каньйону. Поки наш оператор знімає навколишні красоти, я своєю дикою камерою, абсолютно по-дикому, знімаю це таке красиве дике місце. Да, не таке вже й воно дике. Бо якби цей кадр побачили наші енергетики, обленерго, то дуже би втішилися.
Та найбільша принада Смотрицького каньйону – все ж таки його незайманість людьми. Коли все або майже все є таким, яким його колись сформувало древнє Силурійське море. Де прямо посеред міста з круч зриваються природні водоспади. Де в зелених очеретяних нетрях ховається всіляка болотна живність. І де в гніздах прямо на стінах каньйону пернаті виводять пташенят. Колись це було дно Силурійського моря самперед. От тут сформувалася вапнякова порода, яку ми бачимо сьогодні відкритою. Але після того, як було Сарматське і Тортонське море, води відходили. Відповідно, частина вод стікала, знаходячи собі певні шляхи, вона прорізувала у товщі вапняка от такі своєрідні річища. І в результаті цих річищ формувалися ось такі каньйони. Хоча, скажімо, можна сказати, що і горотворчі процеси, які були поряд в Карпатах, також доклалися до того, але основне – це відходження цих вод. Зробив свій внесок у формування тутешнього рельєфу і льодовик, що залягав трохи північніше. Лід сюди не дійшов, однак далі води теж розмивали вапнякову породу, поглиблюючи та розширюючи дно каньйону. Тепер маємо 80 гектарів звичайного дива. Причому 49 із них припадають на місто Кам'янець-Подільський. Його треба споглядати восени. І влітку теж. Гарний він і взимку. Та найкрасивіший каньйон навесні, коли тут усе розквітає і вабить літати. Навіть сторч головою.